Шановні колеги, ми буквально за 2 хвилини будемо розпочинати. Ми ще очікуємо одного спікера з представництва Євросоюзу в Україні. І після того ми розпочинаємо. Вже наші литовські колеги із амбасади, і також безпосередньо з Литви, і зі Словенії, вони вже до нас приєдналися. Буквально ще пару хвилин, і ми розпочинаємо. Сьогодні буде мова робоча англійська. Колеги з Литви і зі Словенії будуть говорити англійською. І буде йти переклад на українську мову. Колеги, доброго дня всіх, хто до нас приєднується. Ми буквально за пару хвилин розпочинаємо. Будь ласка, вимикайте камери і мікрофони, тому що інакше ми чуємо відлуння і буде важко нам всім спілкуватися. Дякую.
Я біг по обгону, та що вони по клубах ходять. Угу. Нам, що не маємо піти в ту сторону? Шановні колеги, отже, доброго ранку ще раз. Ми будемо розпочинати. Майже всі, хто мав до нас приєднатися, вже з нами. На жаль, поки що з нами немає представника представництва Євросоюзу в Україні, але, можливо, він ще доєднається. Ростиславе, я тебе попрошу допомагати мені з перекладом, тому що я буду вже говорити далі українською мовою. Dear colleagues, we are about to start. Welcome to our 7th online forum of You Lead With Europe program. My name is Євген Духович and I will moderate this event. Шановні колеги, мене звати Євген Духович. Ми вас вітаємо на 7-му онлайн-форумі програми You Lead з Європою, який цього разу до нас завітали колеги з Литви і зі Словенії, який сьогодні буде присвячений допомозі вразливим групам населення під час пандемії. Ростиславе? Dear participants, I welcome you at the 7th online forum, and today we have guests from Lithuania and Slovenia, and our main topic will be support of the vulnerable population. Так, я бачу, що до нас доєднується пане Бенедикт. Так, має вже доєднатися. Отже, сьогодні з нами в якості почесних гостей, ви знаєте, що ми завжди запрошуємо спікерів з посольств тих країн, які приймають участь у форумі. Сьогодні ми з нами маємо підключного пана Тадаса Валіоніса, тимчасово повіреного у справах Литовської Республіки в Україні. Пане Тадас, будь ласка, слово вам. Today as... Добрий день, шановні друзі. Дякую за запрошення, але кілька слів англійською, якщо можна. Добре. Dear friends, thank you for organizing this event and thank you for inviting me being with you here. Шановні друзі, дякую вам, дякую за організацію цієї зустрічі та дякую за запрошення. I'm happy to welcome you on behalf of Lithuania to this event. Радий вітати вас від імені Республіки Литва на цьому заході. In our experience, decentralization and self-governance are some of the key attributes of every democratic country. З нашої точки зору, децентралізація та місцеве самоврядування є одним із основних елементів кожної країни. These are also one of key reforms that Ukraine is undergoing right now. Це також одна з основних реформ, які наразі відбуваються в Україні. They are also a part of a bigger picture of building a democracy based on strong and independent institutions. Вони є частиною ширшої картини побудови сильної країни, яка заснована на міцних інститутах. And independent, також незалежність. Та також незалежність. We think that self-governance and the regions are key part of this institution structure. Ми вважаємо, що місцеве самоврядування є основним елементом та органи місцевого самоврядування є основним елементом таких інститутів. Thank you to our EU colleagues for creating this format to share our experience with Ukraine. Дякую колегам з Європейського Союзу за створення цього формату для обміну досвідом. Never-ending story also for Lithuania, country is always developing, new things are coming up.
Це також постійно відбувається і в Литві, адже постійно утворюються якісь нові речі. And to our Ukrainian friends, hope this process of reforms gets you close enough so that one day you become part of the club. So we are the country that supports your membership in the EU, so we hope this gets you there at some point. А для наших колег з України сподіваємося, що це допоможе вам та зробить вас на один крок ближче до Європейського Союзу, адже наша країна є однією з тих країн, які підтримують вступ України. Thank you very much. Дякую вам. Дякую, пане Таде, дякую за теплі слова, і ми знаємо, що Литва завжди була тою країною, яка стоїть поруч з нами в тій боротьбі, яку ми вже 6 років ведемо, ми всі знаємо, про що йде мова. Дякуємо вам за цю підтримку завжди. Thank you, Mr. Tadas. Thank you for your warm words, and we know that Lithuania is one of those countries that has been always supporting Ukraine in these issues. We all know what we are talking about, especially in the last 6 years. So thank you. Колеги, на жаль, до нас не може приєднатися з технічних причин представник делегації Євросоюзу, пан Бенедикт Герман, якого, я думаю, що всі, ті, хто вже постійні відвідувачі нашого форуму, вже бачили. Тому я би хотів запросити до слова пана Андрія Хорвата, заступника директора програми «Еліт з Європою», аби він також сказав вітальні слова, після чого ми перейдемо до основної частини. Пане Хорват, будь ласка. Thank you very much. Thank you very much. I think that Benedict just joined us. So I think that we can go to the original program and to give the floor to Benedict Herman. Oh, he's here. Good. Колеги, Бенедикт з нами. Він таки доєднався. Пане Герман, будь ласка, тоді ви встигли на свій вітальний виступ. Будь ласка, ми вас запрошуємо. Can you see me or Sam, no? Not yet. Hello. Can you hear me? We hear you, but we cannot see you. But for every reason, it seems not to work. Доброго дня. Всім доброго дня. Від імені представництва Євросоюзу в Україні хочу подякувати посольству Литви за участвування, за привітальні слова. І хочу ще зауважити один пункт. Як сказав прем'єр-міністр Шмигал, сильна Україна – це сильне самоврядування. Литва є гарним прикладом держави, сильним самоврядуванням. В одній з центральних касет Німеччини було написано, що учитися у Литві за ходом боротьби з коронавірусом – це учитися перемагувати коронавірусом. Саме в цьому я переконаний, що сьогоднішня конференція буде цікава усім. Бажаю успіхам. Всього хорошого. Дякую, пане Бенедикт. Дякуємо вам за ці теплі слова. Дякую, що ви до нас приєдналися. Ростиславе? I would, on behalf of the EU delegation, I would like to thank the embassy of our Lithuanian colleagues, the embassy of Lithuania, and I would like to reiterate that as the Prime Minister Šmihal mentioned that a strong country is strong local self-government. And in this case, Lithuania is one of the examples, could be one of the examples, as it was mentioned in one of the German newspapers. It was stated that studying from Lithuania means is one of the examples of studying to learning to fight coronavirus. So I'd like to wish everybody today fruitful discussions, and I hope it would be, I believe that it would be very interesting. Дякую, Ростиславе. Це був переклад виступу пана Бенедикта для наших колег закордонних. Пане Хорват, будь ласка, тепер ваш виступ. Thank you very much. Доброго дня. Dear colleagues from Lithuania, dear Benedikt Herman, representative of the EU delegation, all the speakers and participants.
Доброго дня, шановні учасники, колеги з Литви, пане Бенедикт Герман, представник представництва ЄС, спікери та учасники. I would like to excuse my program director Bastian Feigl, but it is really my pleasure and I would like to share also his pleasure to welcome you at already seventh international online forum that is devoted to the exchange on managing local communities during the pandemic. Хочу вибачитися за від імені директора програми, який не зміг взяти участь у сьогоднішньому форумі, але це величезне, це велике задоволення і для мене, і для нього мати можливість брати участь сьогодні у цьому вже сьомому міжнародному онлайн-форумі, який займається питаннями, присвяченому обговоренню управління місцевими громадами під час пандемії. ULIT with Europe program initiated this platform, these online forums in the early April, and it is good opportunity to learn from each other, about the routine operational challenges municipalities face and what solutions were found or were developed in different countries, not only solutions in the EU member states, but also solutions that were developed in Ukraine. Цей форум, він був ініційований, започаткований, ця платформа програми ULIT з Європою ще на початку квітня 2020 року, і він слугує хорошою можливістю повчитися одне від одного про ті виклики, операційні виклики, з якими стикаються муніципалітети, а також ті рішення, які були прийняті чи були розроблені як в країнах-членах ЄС, так і в інших країнах. Today, Mr. Arnoldas Ambavičius, deputy mayor of Zarasai municipality in Lithuania, will present the ways his municipality is going through the crisis, outlining also strong local self-government that is operating in Lithuania. Сьогодні пан Арнольдас Абрамавічус, заступник голови муніципалітету Зарасай у Литві, представить українським громадам шляхи, якими його муніципалітет долав кризу, а також висвітлить те сильне місцеве самоврядування, яке існує в Литві. So we are not anymore as in the beginning of April discussing about how to fight corona, how to exchange the very I would say simple information and experience, but we are already now in the phase when Lithuania is lifting border restrictions right today towards Estonia and Latvia, and it is interesting to know how about the implications of COVID-19 impact is here considering freedom of movement in Baltic countries. І сьогодні ситуація дещо відрізняється. Ми говоримо вже з вами не на теми того, яким чином, якими шляхами подолати коронавірус, а зокрема Литва знаходиться в тій ситуації, коли починає вже знімати обмеження. До прикладу, сьогодні знімаються обмеження на пересування через кордон з Естонією та Литвою, та буде цікаво послухати про те, який вплив на це мав коронавірус в плані свободи пересування між балтійськими країнами. So we will all like to travel normally as soon as possible. It is somehow a right of human being, and we believe that this will happen very soon. Ми всі, звісно, хочемо мати можливість знову нормально подорожувати. Це звичне нормальне право кожної людини, і сподіваємося на те, що це вже дуже швидко повернеться. Today we have with us also a Ukrainian mayor, Mr. Oleksandr Soban, head of Chemerivtsi Gromada of Khmelnytsky region, who is going also to give us reflections to the ideas of how he's confronted, or how he was confronted and his municipality with the corona. But here I would like to stress that his Gromada, Chemerivtsi Gromada, is a partner Gromada of the Zarasai municipality in Lithuania, and they are very strongly cooperating already for last 2 years.
Сьогодні з нами також пан Олександр Собань, голова Чмировецької ОТГ, який поділиться з нами своїми ідеями та враженнями від презентації литовського колеги, також розповість про те, яким чином відбувалася боротьба з коронавірусом у його громаді. Також я хочу наголосити на тому, що Чмерівці є громадою, яка є партнером муніципалітету Зарасай, та вони активно співпрацювали протягом останніх 2 років. So also in the future we would like to support such a partnerships within Ukrainian local communities, municipalities and municipalities from the EU member states. В майбутньому ми хотіли би також підтримувати такі партнерства між громадами українськими та муніципалітетами країн-членів ЄС. Because such a crisis situation desires also special treatment, special activities, and if you have a friend on the other side of the border or as a neighbor, this is definitely the first step to ask for advice and to go for cooperation. Такі кризові ситуації, вони вимагають запровадження спеціальних заходів і мати такого закордонного партнера чи такого сусіда, це завжди перший крок для того, щоб спитати поради у такій кризовій ситуації. Also today we are supported by Mr. Vladimir Prebilic from municipality of Kočevje from Slovenia, who will this time focus his speech to the experience in the cases of how his municipality is dealing with support to most vulnerable groups, because we know that the most vulnerable groups are requiring a special focus on care and social protection. Сьогодні з нами також нас підтримує пан Владимир Прибіліч з муніципалітету Кочев'я у Словенії. Він сьогодні у своєму виступі зосередиться на прикладах того, як його муніципалітет займався підтримкою найвразливіших верств населення, оскільки ми знаємо, що вразливі верства населення потребують окремої уваги та догляду і соціального захисту у таких ситуаціях. I am convinced that the cooperation among municipalities Europe-wide will bring better results to mitigate the pandemic impact, especially in the lockdown situation. And also today, I would like to invite you to our joint traveling through the Europe. And I would like to announce that next week we will go from the north to the south and we'll have a discussion with the mayor from France. Я переконаний, що співпраця між муніципалітетами з цілої Європи допоможе принести кращі результати для подолання впливу пандемії, особливо у таких умовах повної ізоляції, повного закриття. То вже сьогодні хотів би запросити вас і надалі до такої спільної подорожі, яка продовжиться наступного тижня, та запросити вас поподорожувати з півночі на південь, адже наступний форум у нас відбуватиметься за участю муніципалітету з Франції. So let me wish you every success, a fruitful exchange during this forum and all the best. Дозвольте побажати вам успіхів, плідних обговорень під час цього форуму та усього найкращого. Дякую, пане Хорват, дякую, ви детально дуже все розповіли. Шановні колеги, отже, як сказав пан Хорват, у нас сьогодні 3 мери. Муніципалітет Зарасай – Литва, муніципалітет Кочев'я – Словенія і Чемеровецька об'єднана територіальна громада – Хмельниччина. Відповідно, пан Арнольдес Абрамавічус, пан Володимир Прибіліч і пан Олександр Собань. Я би хотів запросити до слова нашого сьогоднішнього першого спікера, пана Арнольдеса Абрамавічуса, заступника мера муніципалітету Зарасай. Пане Арнольдес, будь ласка. I would like to give the word to Mr. Arnoldas Abramavičius, the deputy head of Zarasai municipality, Mr. Arnoldas. Шановні колеги, доброго дня. Вітаю з Литви, муніципалітету Зарасай. Дякую за запрошення до онлайн-форуму.
І далі моя презентація на англійській мові. Пане Арнольда, Mr. Абрамовичус, we will switch it on in Ukrainian, already translated, okay? So you will see the slides in Ukrainian. Okay, please. So now a few words about myself. I'm deputy mayor in the municipality and also member of the European Committee of the Regions. But in Zarasei municipality I'm since 1997. I have started in 97 as a mayor, as those days as the youngest mayor in Lithuania. Дозвольте сказати декілька слів про себе. Мене звати Арнольдо Сабрамавичу, зараз є заступник голови муніципалітету Зарасай, а також член Європейського комітету регіонів. Я розпочав свою роботу в муніципалітеті ще в 1997 році на посаді голови, на той час будучи наймолодшим головою, наймолодшим мером. Next slide, if you can, a few words about Lithuania. I'm joined to the greetings from Ambassador, Acting Ambassador, Mr. Tadas Valonis. As the Lithuania considering being member and joining the Union in 2004. Зараз декілька слів загальної інформації про Литву. Я приєднуюся до вітань тимчасового повіреного у справах Литовської Республіки в Україні пана Тадаса Валіоніса. І зараз декілька слів про Литву. Литва є країною, яка є членом Європейського Союзу з 2004 року. So you can see some general figures about Lithuania, population and GDP and the incomes of population. So that's for information. Тут просто для вашої для довідкової інформації наведені деякі цифри про кількість населення, показники ВВП та інша інформація для вас. Next slide, please. But the most important thing, I suppose, is administrative reform. You are now doing in Ukraine for the couple of years. I following that as a member of Committee of the Regions. Але надзвичайно набагато важливішим є адміністративна реформа, яка зокрема, наразі відбувається в Україні. Я за цим слідкую як член Європейського комітету регіонів. But I want to stress that we did it actually 25 years ago in 1995. We make kind of amalgamation of municipalities, small municipalities, rural громадas, as you called it. Хочу сказати, що ми розпочали це ще 25 років назад, у 95-му році ми провели свого роду об'єднання малих муніципалітетів чи громад, як ви їх називаєте. And currently we have only 60 municipalities. Before the reform we had about 500. І наразі у нас є 60 муніципалітетів. До реформи їх було більше 500. Other important thing that back in 1995 were established or constituted 10 regional counties, kind of regionalні округи. Іншим важливим моментом є те, що в 95-му році ми також утворили 10 так званих регіональних округів. And that that moment they were subsidiaries of national government. But later 10 years ago in 2010 situation was a little bit transferred and they were reorganized to regional development councils.
спочатку вони були субсидіаріями національного уряду, але в 2010 році ситуація дещо змінилася, і вони були реорганізовані у Ради регіонального розвитку. And currently they mostly responsible for the selection of European structural funds projects. І наразі їхня основна робота зосереджена на відборі проєктів структурної підтримки Європейського Союзу. So next slide. What is important that being competences, receiving competences from the government, from the other institutions, but it's most important to have a strong financial background. And kind of background is written in the Constitution of the Republic, approved back in 1992. You see the main articles. Безумовно, важливим є отримання повноважень від передачі повноважень від держави чи від інституції, але не менш важливим є і фінансове підґрунтя. Зокрема, приклад цього ви можете побачити у статтях Конституції, яка була прийнята у Литві ще в 1992-му. General statement that municipalities are acting freely and independently, but hasn't happened that year. We have about 5 years until the 1997 when we receive real fiscal decentralization, 5 years later only. Але в Конституції прописано лише дещо загальне твердження стосовно тих прав та свобод, які мали муніципалітети у фінансовому плані. Реальна фіскальна бюджетна децентралізація відбулася через на 5 років пізніше, лише у 1997 році. Yeah, next slide, please. And in that year was approved fiscal decentralization and actually, municipalities were empowered to make their own budget. But the main general, since 1997 up to this year, 2020, the main revenues of the municipalities is the residence income tax. It's about 82% of whole income. Саме у тому році, у 1997-му, була затверджена фіскальна децентралізація та органи місцевого самоврядування змогли самостійно розробляти, затверджувати бюджети. Але варто також зазначити, що з того часу, з 1997-го до 2020-го, в плані загальної структури основним надходженням, основним доходом залишається податок на доходи населення, який складає приблизно 82%. And so municipalities are very interested that the residents stay in municipality and declare their living place. This way they receiving all those residents income taxes. Тому муніципалітети, звісно, зацікавлені в тому, щоб люди проживали там, у них, у цих муніципалітетах, та відповідно декларували свої доходи для того, щоб муніципалітет міг отримувати з цього податки. So next slide you will see just the map of Lithuania and the municipality of Zarasai. As you see, they're very, very close to the border to Latvia, actually about 2 kilometers to the border. And today, as was said by Mr. Horvath, that the border is open. So I will touch it later. На цьому
слайді зображена загальна карта Литви та місце розташування округу ЗРСАЙ. Він знаходиться за 2 кілометри до кордону з Латвією, та як того кордону, який, як вже сьогодні зазначив пан Горват, знову відкритий. Next, please. We have only a 15,000 population in ZRSA municipality, 50% urban, 50% rural. And currently our municipal budget about 21 million euros. У муніципалітеті ЗРСАЙ проживає всього 15 тисяч мешканців, половину з яких складає міське населення, половину сільське, і бюджет муніципалітету складає 21,5 мільйон євро. So, you see the 10 administrative subdivision. It's a former small rural, I don't know, Ramadas perhaps, but now the head of this subdivision, Starosta, is a public servant without self-government rights. У муніципалітеті також є 10 адміністративних дрібніших одиниць. Це колишні щось на зразок сільських громад та їхні очільники, старости, зараз є державними службовцями, без яких не мають права самоврядування. Yes, and what important that about second term now as the head of municipality is a directly elected mayor. Важливо також наголосити на тому, що зараз на другий термін голова муніципалітету є мер, який обирається прямим голосуванням. Next slide. Just a few figures about the revenues. The first, we receiving on about 11 million, about 50% from the resident income tax, and the other 10 million is kind of state donations and special grants. Зараз тут на цьому слайді декілька слів про надходження. Як ви бачите, 11 мільйонів євро, це близько половини складають надходження від податку на доходи населення та деяких інших податків, а іншу половину, близько 10 мільйонів євро, це державна допомога, дотації та гранти. And of course not much pleasant thing, but we have also municipal debt. Because we can loan money from the banks independently without any permission from the Ministry of Finance. But unfortunately, we are expecting after the pandemic outbreak, our debt will increase about 1.5 million euros. So that's we will face also big financial troubles. Зараз про дещо менш приємну річ. Муніципалітет має борг, який наразі складає 2,4 мільйони євро, адже ми маємо право брати позики, брати кредити у банках самостійно, без отримання дозволу Міністерства фінансів. Та після спалаху пандемії, на жаль, ми очікуємо, що наш борг збільшиться на ще додаткових 1,5 мільйона євро. Next, please. And I've started from perhaps not much pleasant thing, but here is economical forecast. And unfortunately, the last year was very successful for Lithuania. We had one of the biggest growths in the Eurozone. But this year we are expecting about 8% GDP down, and it implicate about 12% of tax revenues down. Я почав з таких не надто приємних речей.
Загалом, якщо говорити про економічні показники, минулий рік у нас був надзвичайно успішним. ВВП Литви продемонструвало ріст у 4%, що було одним з найвищих показників загалом по єврозоні. Але згідно нашого економічного прогнозу, у 2020 році ми очікуємо падіння ВВП на приблизно 8% та очікуємо зниження доходів від податків на 12%. And next, please. And we're coming now to the situation with coronavirus. And I want to stress some differences and situation with subsidiarity. Зараз переходимо до ситуації, пов'язаної з коронавірусом. Та хочу розповісти про деякі відмінності та субсидіарність. There is a few statistical data. Today is a little bit different, a few more perhaps, but in Lithuania is 1,500 and today perhaps 504 or something positive positive tests in Lithuania. Excuse me, Mr. Arnoldis, but I lost you. Just following slides that we have only 1,500 cases in Lithuania with coronavirus. That's it. У Литві було зафіксовано 1500 випадків захворювання на коронавірус. And we are proud that only one case in Lithuania and already the person is recovered. І ми раді, що у Зарасає було діагностовано лише один випадок і ця людина вже одужала. So therefore is separated competences between the national authorities as National Emergency Operational Center and the municipal authorities and municipal emergency operational centers. Також важливим був розподіл повноважень між національним та муніципальним рівнем, між національним оперативним центром з надзвичайних ситуацій та муніципальним оперативним центром з надзвичайних ситуацій. And also important that the competences and the funding for special measures also is separated. І важливим є також, що повноваження стосовно запровадження спеціальних заходів є теж розділеними, розподіленими. Next slide, I will start with the national measures. I suppose they're similar to the Ukrainian, but here is some figures. First of all, national info line is established at the very beginning of pandemia, and there is a different measures for additional support for the businesses, for the retired people, for the emergency funds, and so far. Зараз я розповім дещо про декілька слів про заходи на національному рівні. Я думаю, вони частково збігаються з тими, які запроваджувалися і в інших країнах. В першу чергу було створено національну інформаційну лінію. Крім того, здійснювалися різні види державної підтримки, зокрема для малого та середнього бізнесу. Допомога для пенсіонерів, осіб літнього віку. Також було призначено додаткове фінансування для боротьби з надзвичайною ситуацією. With our topic with vulnerable people and retired people is the government set additional 200 euros for each person during the quarantine period. Якщо звернутися до нашої сьогоднішньої теми допомоги вразливих верств населення, то а також пенсіонерів, то уряд призначив виплату по 200 євро для кожного пенсіонера.
And also government took responsibility and funding for coronavirus testing. That's it's not obligation of municipalities, but government too. Крім того, уряд взяв на себе відповідальність за проведення та фінансування тестів. Це не було відповідальністю та повноваженням муніципалітету. Уряд взяв це на себе. And later, next slide with the local measures that we approved. Of course, took the additional responsibility for the emergency and the special measures as municipal quarantine facilities. We also started and permanently provide the disinfection of public corridors in the big block houses, but not on the street pavements. Yes, please. Зараз декілька слів про ті, зараз на цьому слайді про ті заходи, які були впроваджені нами на місцями, відповідальність та повноваження за додаткове проведення заходів та їх фінансування на муніципальному рівні, також за створення карантинних закладів. Крім того, було прийнято рішення про проведення дезінфекції коридорів загального користування у багатоповерхівках, але хочу сказати, що тротуари не дезінфікуються. Also, we are in one way responsible for ensure testing. We are not paying for testing, but we are obliged to help people with the transportation with to the places where those tests are doing. Щодо проведення тестування, то у нас теж є певні зобов'язання у цьому плані. Ми не відповідаємо за фінансування проведення таких тестувань, але як з нашого боку ми повинні сприяти у допомозі їхньому проведенню, тобто допомагати транспортуванню, допомагати людям добратися до тих місць, де проводяться такі тести. Thank you. And next slide, please. And of course, the big scope of institutions which working in the very close proximity to the infected people or possibly infected people is big troubles or concerns with municipal hospital, primary health centers, elderly houses, social service center. So we took additional support for them. Стосовно складнощів, то велика проблема полягала у тому, що велика кількість інституцій знаходяться в безпосередній близькості одне до одного, а також до людей, які можуть бути мати потенційне захворювання на коронавірус. Це і муніципальна лікарня, це і центр первинної медико-санітарної допомоги, також будинки для осіб похилого віку, школи, центр соціального обслуговування. So in this institution we providing special measures. Тому для цих інститутів ми запровадили окремі заходи. As you know, perhaps the same in Ukraine, we now providing remote learning program for the schools. Як вам відомо, і мені здається, схоже, те саме запроваджено в Україні, зараз ми надаємо, проводимо дистанційне навчання для дітей у школах. And what is important that we bought about 150 computers and tablets for the vulnerable kids.
Важливо наголосити на тому, що ми придбали 150 комп'ютерів та планшетів для дітей, які належать до сімей із вразливих верств населення. So, and the next slide, we hope that the worst is back and coming now back to life. Ми сподіваємося, що найгірше вже позаду і починаємо думати про над, так би мовити, поверненням до життя. And for the moment already the shops, markets, libraries are open since the last week. Наразі з минулого тижня уже відкриті та працюють магазини, ринки та бібліотеки. And once is most important that from today, actually from the midnight of Friday, open border within the three Baltic states, kind of new Schengen zone set. Ще важливіше, що з 12-ї години ночі сьогодні, п'ятниці, 15-го числа, відкриваються кордони між країнами для громадян Латвії, Литви та Естонії. Така утворюється така собі, так би мовити, нова зона Шенген. Of course, it's very, very interesting experience. Hope it will be successful. Це дуже цікавий досвід. Сподіваємося, що він буде корисним та успішним. And next week from Monday we opening kindergartens and preschools. That's also for us is quite big trouble. Наступного тижня з понеділка ми відкриваємо дитячі садки та дошкільні заклади, що теж було для нас великою проблемою. And another point important is probably in May, on 25th of May, for 2 weeks, the children will return to the school. Perhaps we will open schools, but not decided yet. Інший важливий момент полягає в тому, що з 25 травня діти повернуться до навчання у школах на 2 тижні, але рішення про це ще не було прийнято, то це ще досі уточнюється. Also want to add that all the airports in Lithuania were closed, but since this week few first Lufthansa started, few flights, international flights started. Хочу також сказати про те, що усі аеропорти в Литві були закриті, але нещодавно відновили окремі рейси певні авіакомпанії, та вже було здійснено декілька польотів. Here the next slide, please. Last but not least, I'm very proud that we have started a few years ago cooperation with Chemerivtsi Gromada in Ukraine. It was the output of ULEAD project peer-to-peer, and we were confirmed our future cooperation, and very proud of it. Хочу також сказати про те, що декілька років тому між Зарасаєм та Чемерівцями було укладено угоду про співробітництво. Це був результат ініціативи програми «ЛІД з Європою рівний рівному», і я дуже радий та пишаюся з цього. Дякуємо, пане Арнольд. Thank you very much for your attention. Дуже, дуже дякую за увагу. Дякуємо, пане Арнольдес. У вас чудова українська мова. Very good Ukrainian. Дякую, дякую. Отже, колеги, ми почули пана Арнольдеса.
Ми почули досвід громади Зарасай, і він справді дуже позитивний, один випадок, і на всю громаду це супер показник. І це показує, що ті заходи, які були вжиті, вони були правильними, вони були вчасними, і що все керівництво громади все зробило вірно. Зараз я хотів би запросити до слова пана Володимира Пребіліча, нашого колегу з муніципалітету Кочев'я, Словенія, який регулярно до нас приєднується і теж дає таку рефлексію певну на те, що ми чуємо від спікерів різних країн Європи. Пане Володимир, будь ласка. I would like to give the word to Mr. Vladimir Prebilich, who often joins our discussions and would like to share his reflections on the ideas of today's speakers. Thank you very much for having me at this wonderful forum and this exchange of knowledge and experiences. I think this is a very important step in the right way, because we possess different kinds of expertise, and sharing that among of us, it's very important thing to do. Дякую, дякую за запрошення та за можливість взяти участь у сьогоднішньому форумі. Ми, як представники муніципалітетів, володіємо різним експертним досвідом, і обмінюватися ним є надзвичайно важливо. So today I would like to present more about the so-called vulnerable groups. So the members of our society, members of our community, that may have different kinds of problems in, let's say, organizing their life within our societies, and of course, it is our responsibility to take care of them. Сьогодні я хочу дещо більше поговорити про вразливі верстви населення, які мають тобто тих людей, які можуть мати деякі певні проблеми з організацією свого життя, яким ми, як члени суспільства, зобов'язані допомагати. So within Slovenia, and especially in our municipality of Kočevje, we have recognized several so-called vulnerable groups, groups of special attention that should be delivered from the standpoint of our municipality or the state. У Словенії, зокрема, у нашому муніципалітеті, у Кочеві, ми виділяємо декілька груп, так званих вразливих груп населення, які потребують допомоги муніципалітету чи держави. So when we talk, first, the first group is represented by the low-income pensioners. This is the people over 65 years of age. And unfortunately, according to our law in Slovenia, they don't really get much of a retirement. And some of them are living over under the line of poverty. Перша з таких груп, вона представлена пенсіонерами з низьким рівнем доходу. Це люди віком понад 65 років, та, на жаль, відповідно до законодавства Словенії, вони отримують дуже малу пенсію, і багато з них вимушені жити за межею бідності. The second group are represented by people who have different kinds of disabilities. So we can talk about invalids or different kind of, let's say, problems of people who cannot really be part of everyday society. They, of course, have different kinds of incomes, but since they are not really integrated, they expect an additional help to be provided by municipality. Друга група таких осіб пов'язана – це люди з різними групами інвалідності, які, відповідно, потребують додаткової підтримки з боку муніципалітету. The third group are people who are long-term unemployed. The reasons for being unemployed could be that they are not educated, well-educated, so it's difficult to find a job, or they could be on a very, let's say, difficult age. For example, if they are like 55 or something years of age, the companies, they don't want to have them within the working system. So it's very difficult for them to find a job. And of course, since they are long-term unemployed, then they represent one group. Третя група складають особи, які тривалий час є безробітними. Це можуть бути люди, які не мають належної освіти, чи особи, які знаходяться
у тому віці, коли важко знайти роботу, до прикладу, це особи, яким приблизно 55 років, і у їхньому випадку компанії часто не хочуть приймати таких співробітників до себе у систему, приймати їх на роботу. The next two groups are represented by socially deprivileged people who don't have a lot of income and homeless people. Unfortunately, we don't have so many. Fortunately, we don't have so many people in our municipality. But for example, in Ljubljana or other bigger cities, they are really marginalized, and in many cases, they are basically living on the streets. Іншу групу складають маргіналізовані, соціально незахищені особи, а також безпритульні. На щастя, таких осіб такої категорії у нашому муніципалітеті не так багато, але таких маргіналізованих осіб набагато більше у Любляні та інших великих містах, і яким доводиться, їм доводиться фактично жити на вулиці. And the final group that is quite specific and is represented also in our municipality are the Roma population or ethnic minority of Roma. There are over 700 people in our municipality, and of course they live in a different way as the rest of society is. There could be also different kinds of, let's say, conflict between the Roma and non-Roma population, and of course we have to do a lot of work to, in one way, to take care about Roma population and help them, and of course on the other side to work and talk to the people who are not Roma to try to understand why they are different within our society. Останню групу складають, у нашому випадку складають етнічні меншини. На прикладі нашого муніципалітету це роми, яких проживає у нас близько 700 осіб. І тут це, звісно, це люди, які живуть за зовсім іншими звичками, ніж ми, ніж усі звикли, та муніципалітету доводиться докладати дуже багато зусиль для роботи із ними у випадку виникнення якихось конфліктних ситуацій чи для комунікації із неромським населенням. So why is this group even more vulnerable during the crisis situation? I put on the slide four reasons. The first one is, and we are all well aware, unfortunately well aware, because of the COVID-19 situation, freedom of movement. So people who are vulnerable are not provided with different kind of support and help that is normally delivered through the system, or they could go to the different points of procurement to get this kind of support. So being locked down within the homes, not being able to go around and, you know, to take care of yourself, this is adding greater pressure on the situation of vulnerable groups. На цьому слайді виведені чотири приклади того, яким чином ускладнюється ситуація, життєва ситуація такого маргіналізованого населення. І в першу чергу це стосується, звісно, свободи пересування, оскільки в умовах повного закриття, умовах повної ізоляції, знаходячись в себе в домівках, вони не можуть вийти та дістатися тих місць, де вони могли би отримати чи придбати необхідні їм речі та допомогу. The second and the third reason for vulnerable groups to be even more exposed to different kinds of bad situations is together, like, connected with a systematic approach. So we have the experiences during the COVID-19 crisis that the institutions who should do different kinds of help or should deliver the help, they did not do that. Why? Because there was a great, let's say, fear of being exposed or being in situation that could be infected. So the help ceased to exist for a certain period of time. Друга така причина стосується системності роботи певних інституцій, оскільки в умовах ситуації, яка була причинена коронавірусом, ці організації та люди, які там працювали,
мали певний страх стосовно того, щоб продовжувати свою роботу, і таким чином не змогли належним чином працювати та надавати допомогу чи послуги. And the fourth reason on the slide explains that there was also tremendous problem to take care about especially elderly people, those so the people 65 and over, because families could not take care about them. Why? Because we'd had the so-called lockdown period of time, so people were not allowed to go from one municipality to another one, so families who did not have younger members of the families at home would not be taken care of. So somebody else should do that, or somebody else should, you know, help them in this particular moment, because families couldn't. Іншу таку проблему складала, була пов'язана із особами літнього віку, адже через це повне закриття і таку ізоляцію існувала заборона пересування між муніципалітетами, відповідно, сім'ї не могли дбати про осіб літнього віку, про них повинен був дбати хтось інший. So why is... Why are we as a mayors so important from that point of view? Because if you would like to have, or we, if you would like to create society that works together, you know, brings efforts together and try to develop the municipality that we all live in, it's very important what kind of message we will send to our society in this crisis situation concerning the vulnerable groups. Тут у такій ситуації одну з найважливіших ролей нас як голів муніципалітетів, як мерів, полягає у тому, який саме меседж ми посилаємо стосовно цих вразливих верств населення для забезпечення постійної та сталої надійної роботи муніципалітету. So what we can do in the position of a mayor or being leaders of the municipalities, I put here four things that we should always have in front of us when we talk about vulnerable groups. The first one is setting the role model. So if we expect people to try or to change the behavior, so to, you know, be more sensible towards the vulnerable groups, we should be the role model. So we have to start with ourselves, with our administration, so we should send the message we care. На цьому слайді я виклав чотири приклади того, яким чином ми можемо це зробити. Перший полягає у тому, що ми повинні встановити модель поведінки, якщо ми хочемо вимагати чогось від суспільства, від мешканців муніципалітету, ми самі у першу чергу повинні бути прикладами. Представляти модель поведінки. The second would be to create a toolkit. So we should design, we should develop the systematic approach to fight the marginalization. So there should be some you know, systematic approach in how to bring them as an integral part of our society. Другий полягає у системній розробці інструментарію для боротьби з такою маргіналізацією, тих інструментів, які допоможуть цим маргіналізованим особам стати повноправними членами суспільства. The third one is the empowering of people, especially younger people, you know. So we should integrate within our educational system, with our behavior and so on, different kinds of, let's say, explanations why it is important to be sensible to work towards vulnerable groups and why it is important to take care about them. Третій пункт стосується розширення прав та можливостей членів суспільства, зокрема це стосується молоді, і це може бути запроваджено шляхом додаткової освіти, ми повинні розповідати про те, навчати, чому саме ми повинні надавати підтримку таким особам. And the final reason or final toolkit that we can design and develop is the to support the shareholders, so to support everyone who is working in the field of fighting the marginalization. Could be like supporting the Red Cross, could be designing and developing and supporting the network of volunteers. So there are a lot of things that we could indirectly do as a municipality, as a mayors,
to those who are fighting the marginalization within our society. Останнє, що ми можемо, крім цього, що ми можемо зробити, це системна підтримка усіх зацікавлених сторін, які займаються такою боротьбою та такою допомогою. Це може бути підтримка Червоного Хреста, чи систематична підтримка волонтерів, які займаються такою роботою. One will say, well, you know, but we can do that if we don't have support of the state. Of course, you're right. So we have to work together also with the state level. But we should not forget that state level can only provide you certain means. Let's say they can deliver some food relief. They can deliver or provide us some financial means. But, you know, the real work that should be done or is done within direct help of people who are vulnerable still remains with us. Why? Because we live in a certain society, we live in a certain area, and we know best what is good and how and why should we fight marginalization. Звісно, тут можна почати говорити про те, що це дуже важко зробити без підтримки з боку держави. Але потрібно пам'ятати, що держава може допомогти тільки у якихось окремих моментах певними засобами, чи будь то з продуктами харчування, чи фінансовою підтримкою. У будь-якому разі основна робота та основне навантаження лягає на нас, адже ми живемо безпосередньо у цьому суспільстві, у цьому муніципалітеті, та ми, як хто інший, найкраще знаємо всі його особливості. What could we do or what have we done during the COVID-19 crisis in our municipality? The first thing was we organized a network of volunteers, of which many of them were from our municipal administration. Why? It's the role-setting approach. So we should be leading that. So our people should be role model for all others, because if you do that, you can get more volunteers on. So these volunteers did deliver food delivery to everyone who was over 65, and she or he could not go to the superstore or to get basic needs and drugs from pharmacy. Стосовно тієї роботи, яку ми організували та проводили у муніципалітеті в рамках боротьби з коронавірусом, це була мережа волонтерів. Багато із цих волонтерів були членами нашої муніципальної адміністрації. Це якраз приклад того підходу стосовно створення рольової моделі. Ці особи, ці волонтери здійснювали доставку їжі та ліків для осіб, які віком понад 65 років, які відповідно не мали можливості піти в супермаркет чи в аптеку і зробити це самостійно. The next thing was that we deliver a special financial help to the Red Cross that we have in our municipality, and with them we additionally delivered support to vulnerable groups who are not in position to buy food for themselves, because the first step was people bought the food but could not bring it at home. The second one was bringing the food packages for the people who are not in position to buy food for themselves since they don't have incomes. Крім цього, була також надана спеціальна допомога Червоному Хресту. Якщо у першому випадку мова йшла про тих осіб, які, маючи можливість, просто не могли фізично відвідати супермаркет чи муніципалітет, тут мова йшла про ті соціально незахищені верстви населення, які через надзвичайно низькі доходи не мали можливості купити продукти харчування. Відповідно, була організована доставка таких пакунків з продуктами харчування до їхніх домівок. We agreed with our shopping malls that special, let's say, time frame should be organized in the way only for elderly people, you know, to separate the possibility for much more vulnerable for being ill as the other part of society. So this was organized between 8 and 10 a.m. And however, since the shops did not have the manpower to organize all that, we organized that through the civil protection members who were voluntarily organized to direct people when they can go to the store and when it's not time for them to be at the store.
Нам спільно із торговими центрами було погоджено окремий час для відвідання магазинів особами похилого віку. Це було такий час був визначений з 8 до 10 години ранку. І оскільки магазини та торгові центри не мали достатньої кількості людських ресурсів для організації цього, це здійснювалося нами спільно разом із володарами цивільного захисту, які допомагали скеровувати, спрямовувати осіб літнього віку, комунікувати цю ідею. Since we have to lock down the kindergartens, so kids could not go to the kindergarten, and yet we had people like, you know, doctors, policemen, army men, and so on, and they had to go to the jobs, you know, because people could not be at home, so it was a member of critical infrastructure. We organized a daycare through the volunteer network that kids of those people who have to go to jobs and work there in order to for us to be safe, we took care about the kids at their homes. Інша проблема була пов'язана із закриттям дитячих садків, оскільки були ті люди, які працювали, які були так званими членами критично, особами, які задіяні в критично важливій інфраструктурі, тобто це лікарі, співробітники поліції, військові, у них також є діти, тому було організовано серед волонтерів було організований догляд за дітьми таких осіб, які працюють у подібних структурах. And finally, we as municipality organized the different kinds of donor campaigns. Especially was this important in the framework of organizing the long distance learning. Not all kids, not all families were fortunate enough to have computers at their home in order to follow the education. So we put efforts together, we organized computers for all these families who did not have access to have a computer and internet access in order to follow the education process. Крім того, нами було організовано такі донорські кампанії, які допомогли сім'ям, які належать до таких вразливих верств населення, організувати комп'ютери та доступ до інтернету для того, щоб їхні діти могли продовжувати слідкувати за навчальним процесом. What could be done better, you know, after the crisis situation is the same as in Lithuania, so we also are at the end of the pandemic crisis. So what could done be better? The first thing is that the cooperation between the state and the municipal level must be or should be improved. Why? Because the state did provide some financial means, but we were not the ones who were in position to control how these means were distributed among the population. Of course, a lot of, let's say, miscalculation happened. Also, war profiteers came up. And if you award help to people who are not entitled to have this kind of support, this is, you know, additional problem within micro-society. Стосовно того, що можна було покращити, ми зараз так само, як і Литва, знаходимося на кінцевих стадіях, поступово починаємо виходити із карантину, але загалом можна було б покращити, кращим чином організувати співпрацю між місцевим рівнем та державою. Держава, оскільки держава надавала певні фінансові кошти, але муніципалітети не мали повноважень стосовно жодного контролю за розподілом таких коштів. Відповідно, необхідна тут потрібна була краща координація для того, щоб таку допомогу не отримували ті люди чи ті сторони, які насправді її не потребують. And within our municipality, we could do better because we had different kinds of shareholders, different, let's say, organizations who wanted to help, and they did help, but this help was not well coordinated. So in some cases, there were some persons, people who get a lot of support, and on the other side, some were overseen. So this is something that we have to improve within our society, within our municipality for the next crisis that we have to face.
У межах нашого муніципалітету, що можна було би покращити, це саме координацію у сфері надання допомоги, адже у нас були зацікавлені сторони, були організації та особи, які хотіли надавати підтримку, але через брак такої координації іноді траплялося так, що про окремих осіб чи про окремі групи населення забували про те, в той час як і інші отримували доволі багато належної допомоги. So I will conclude with the fact that I started with, and this is that if society is well connected, if we have a great cohesion within our society, so nobody feels excluded, nobody is in position to be a problem, you know, to be just driven away, these societies will work betterly. And finally, you know, social weaknesses that exist already in the pre-corona crisis times are then revealed. So as I said before, we could learn something out of, we could improve our way of living, and of course municipalities can do a lot of work in this area. Звісно, муніципалітети можуть здійснювати дуже велику кількість роботи у цій сфері. Я хочу підсумувати тим, із чого я починав. Адже дуже багато роботи може виконуватися у цьому плані стосовно захисту населення. Thank you for your attention. If there are any kind of questions, I'm happy to answer to them. Дякую за увагу, і якщо є якісь запитання, я із радістю надам на них відповідь. Дякую, пане Володимир, дуже ґрунтовна доповідь, і як завжди, дуже багато цікавих моментів, які варто було б впроваджувати, скажімо, навіть якби цієї кризи не було. Thank you, Mr. Vladimir. As always, lots of useful information and lots of useful points that could be implemented even without the situation with the crisis. Sure. Thank you. Я хотів би запросити, колеги, в нас вже два спікери виступили, в нас так не дуже багато лишилося часу, але я думаю, що по одному питанню ми зможемо все-таки задати після виступу пана Собаня, тому будь ласка, зараз в нас є можливість написати питання в чат. Наші модератори їх зберуть, мої колеги, і ми зможемо пану Володимиру і пану Арнольдесу задати буквально по одному питанню. Зараз в нас ще один спікер лишається, це пан Олександр Собань, Чемеровецька об'єднана територіальна громада, Чемерівці, Хмельницька область. Будь ласка, пане Собань, ми вас слухаємо. Всім доброго дня. Я радий привітати усіх учасників сьогоднішнього зібрання, особливо наших європейських партнерів. Окреме вітання хочу передати Литві. Зарасай, Арнольдас, Лабадена. Good afternoon, dear colleagues, and I'm happy to be here, and greetings to all the colleagues, especially our partners from Lithuania, Mr. Arnoldas from Zarasai. Якщо говорити про ситуацію з коронавірусом, то треба сказати, що в нас в громаді ситуація була досить непроста. Чемеровеччина в довгий період на Хмельниччині мала найбільшу кількість захворюваних. У нас на сьогоднішній день 30 чоловік є. Regarding the situation with coronavirus, in Chemerivtsi it was rather difficult as we had one of the highest numbers of infected people, the highest number of cases. Тому для нас ця тема дуже цікава. З 30 чоловік у нас на сьогоднішній день є один летальний випадок, на жаль, і 24 одужало. На сьогодні у нас реально хворих є лише 5, із них лише один середньої складності. Out of 30 people, of 30 cases, unfortunately we had one lethal case. 24 people already recovered. Currently we have 5 active patients, and out of them only one is has the medium condition. Коли в нас розпочалась
масове захворювання, ми розробили свою власну систему, яка передбачала декілька основних напрямків, на яких ми спрямували свою основну діяльність. When the outbreak happened, we identified several directions where we focused our maximum effort and attention. Перше, що ми зробили, це ми змінили підхід і надали допомогу усім структурам, медичним структурам, які працювали з хворими на коронавірус. Що я маю на увазі? Перш за все, це допомога нашій лікарні, ПСД і допомога швидкій. First of all, we changed our approach regarding those institutions that were dealing with COVID patients. Here I mean, first of all, help and assistance to our hospital, then the primary healthcare center and the ambulances. Я маю на увазі, що ми долучили усі необхідні, скажімо так, усіх можливі учасників цього процесу. Наприклад, був долучений і великий бізнес, малий і середній бізнес. Крім того, було долучено бюджет, як громада, як бюджетними коштами підтримала. І були долучені кошти фізичних осіб, які волонтери, які добровільно долучились до цього процесу. І нам вдалося за рахунок цього багато що зробити. Ми закупляли ШВЛи, два ШВЛи придбано для нашої лікарні. Зараз має ще довести третій ШВЛ. І придбано багато обладнання і забезпечили всі свої медичні заклади усім необхідним для захисту медичного персоналу і проведення роботи. We engaged in order to provide the maximum effect and effort, we engaged as many parties as possible, those were large enterprises as well as small and medium enterprises, the funds from the individuals that were collected through the network of volunteers, and due to that, as well as budget funds, and due to that we managed to buy all the artificial lung ventilation equipment, other medical equipment, and we managed to provide the medical staff with all necessary personal protective equipment. Наприклад, коли у нас з'явилась така критичний, був найбільш критичний момент, ми змушені були за свої кошти відремонтувати дві швидких допомоги. Ми профінансували поліцію і СНС для того, щоб вони забезпечували і правопорядок, і дотримання санітарних норм на нашій території. Тобто ми долучились до фінансування, громада долучилась до фінансування усіх служб, які працювали в цій надзвичайній ситуації. During the most critical situation, we had to provide funds to do the repair works on two ambulances, as well as we provided additional funds to the police and the state emergency service to ensure safety and security, as well as ensure the relevant quarantine measures. Коли припинилось транспортне сполучення, ми одразу ще до загального рішення по країні ми організували підвезення медичних працівників до лікувальних закладів. After the public transport stopped its operation on the territory of the whole country, even before that we organized the transportation for medical staff to help them get to their workplaces. Також громада на сьогодні вже 2 місяці фінансує надбавки всім медичним працівникам, 100% надбавки свого бюджету тим, хто працював з хворими на коронавірус. Currently, the Armada, the municipality, is also financing 100% bonuses to medical staff that is dealing with COVID patients. Також нам вдалося зупинити розповсюдження в основному за рахунок обмежувальних заходів. Ми одними з перших позакривали ринки, базари, закривали магазини,
ми періодично закривали навіть продуктові магазини для того, щоб обмежити на вихідні дні, для того, щоб обмежити можливість людей збиратися і забезпечити, скажімо так, можливість максимальної ізоляції населення. We were quite successful in fighting the outbreak, and I must say that it was due to sticking to the restrictions. We were one of the first ones to close the markets, the stores. Sometimes we even had to close the grocery stores at the weekends to ensure that there would be no crowds in the streets. Далі окрема увага була приділена саме незахищеним верствам населення. Так як в нас громаді більше 50% є люди похилого віку, тому для нас це є актуальне питання. Але якщо говорити і порівнювати загально з 30 хворими, які в нас були виявлені, так, в нас лише двоє були людей пенсійного віку. Всі решта – це були люди працездатного віку. Going back to our topic on support of the vulnerable population, it is worth mentioning that over 50% of the population of our municipality, of our Hromada, are elderly, but luckily out of the 30 COVID cases that we had, only two of them were the elderly people, everybody else was younger. Ми постарались мінімізувати рух людей пенсійного віку, і наші соціальні працівники повністю почали забезпечувати всім необхідним закупівлю продуктів харчування і медичних ліків, доставка до всіх літніх людей. І тому наші комунальні соціальні працівники всю цю роботу взяли на себе, і це дало можливість нам того, що люди пенсійного віку, люди похилого віку в основному знаходились по домам і не дало можливість швидше поширитись серед цієї вразливої категорії населення. We tried to restrict the movement of the elderly people, as they are one of the most vulnerable groups in case of COVID crisis. Their help and their assistance was organized through the social workers that did deliveries of all the necessary stuff like food and medication to their houses. Також всім одиноко проживаючим за рахунок громади були закуплені засоби захисту, засоби дезінфекції і були роздані для того, щоб люди могли захиститись. In addition to that, there was personal protective equipment provided to the single people that live by themselves. Ми розробили також свою систему обробки всіх. Ми обробляли всі під'їзди багатоповерхівок, всіх багатоквартирних будинків. Також ми обробляли тротуари і дороги, мили дороги в населених пунктах. We also organized the disinfection of the halls in the multi-story buildings, as well as the disinfection of pavements and wet cleaning and disinfection of the roads. Ну і ще один окремий був напрямок, якщо говорити, це робота з підприємцями, тому що ми пішли на надаючи пільги підприємцям, розуміючи, що все зупинилося, і хоча і це є втрати для бюджету, але ми розуміли, що треба підтримати малий бізнес, і тому ми дали певні пільги своїм власним підприємцям для того, щоб дати можливість перейти їм більш безболісно цей складний період. Another field of work concerned the work with business, as we had to provide benefits, especially for the small business, to help them fight through this crisis. Дякуючи тому, що вся громада об'єдналась перед цією проблемою, на сьогоднішній день ми маємо
вихід з цієї проблемної ситуації, і я надіюся, що найближчими днями ми взагалі забудемо про кількість хворих і надіємося, що слідуючої хвилі вже не буде, і ми будемо переходимо поступово до нормальної системи роботи і режиму роботи. Thanks to the fact that the Hromada united to fight this crisis, I hope that very soon we'll be able to forget Дякую, about... Дякую, пане Олександре. Всеслава. We would be able to forget about the disease and everything will be fine again. Дякую, пане Олександре. Дякую за ваш внесок в сьогоднішній форум. Дуже цікаво. І ми бачимо, що у вас, скажімо, ну точно не найгірша ситуація в Україні, тому що ви вчасно, не передчасно, а вчасно вжили ті заходи, які потрібно було вжити, щоб далі це не розповсюджувалося. Дякую. І статистика така доволі втішна, насправді, порівняно з іншими. Колеги, ми маємо зараз небагато часу, ми вже майже перебрали, тому в мене така пропозиція. Я задам одне питання для всіх спікерів. Я попросив би зараз всіх наших мерів, пана Арнольдеса, пана Олександра і пана Володимира, включити камери. Dear colleagues, I would like to ask our speakers to switch on cameras. Окей. Пан Олександр, будь ласка, вимкніть камеру. І в мене є питання одне до всіх. Дуже коротке питання і коротка відповідь. Що після того, як коронавірус закінчиться, вже ніколи не буде таким, як було в вашій громаді? Що зміниться? I only have one question, one short question, and I would like to get a short answer from the speakers. The question is, what would never be the same again after the end of the COVID crisis in your municipality, in your громада? Mr. Abramovichus? Yes. It's a very, very philosophical question, of course. We are not over yet with the pandemic. I think we will be more addicted to the online meetings. That's what is clear. More online meetings, more remote learning between the school, between the children and the teachers, and I think it's kind of a positive approach in that way. But of course, we are not yet considered. But the big changes will be in healthcare system. Not clear how and which way they will be. Let's stay focused, but healthcare system, of course, will make, we will find out some transformations. Thank you. Thank you. Це, звісно, філософське запитання. У першу чергу, мені здається, ми станемо більш прив'язані до онлайн-зустрічей, до онлайн-форматів. Це стосуватиметься, зокрема, навчання у школах. У таких у онлайн навчанні, яке для учнів та вчителів. Також мені здається, великі зміни зачіплять систему охорони здоров'я. Ми поки що не знаємо, яким чином вона функціонуватиме у майбутньому, та і як та на чому саме вона буде зосереджена, але там точно чекають великі зміни. Дякую, пане Абрамович. Пане Володимир. Well, you know, I wouldn't say that everything will be different because not all changes are positive. What we would like to keep in our society, in our municipality, is that people are still socially connected because every human being needs this social closeness to a certain point. However, this will definitely change in the future. We will be much more, you know, be careful what we do, how we behave and so on. I am afraid that this is not added value to the way how we live. Because we are already lacking this kind of connection and we have a lot of people left behind just because we don't consider them as important. So what I would say is for all of us,
We should do whatever we can do to restore this trust between the people, because this will be the starting point for our recovery and for the development. Я хочу сказати, що не у першу чергу не все зміниться після цієї ситуації, але зміни в першу чергу зачіплять соціальні зв'язки, яких нам і так наразі дуже сильно не вистачає. Мені здається, ми станемо набагато більш обережними, і це явно не складатиме певно не складатиме додану вартість. Важливо, найважливішим, що потрібно зробити, це відновити довіру між людьми після такої кризової ситуації. Дякую, пане Дмитрію. Пане Олександр, ваше слово завершальне. Що зміниться для чимерівців і що буде тепер по-іншому? Я думаю, що зміниться, так як і сказали мої колеги, багато що зміниться, тому що світ зміниться. Цей коронавірус, ця інфекція змінить людей, вже змінила людей і змінить ситуацію після її завершення. В загальному я погоджуюсь з Арнольдом, що зміниться система охорони здоров'я і треба вносити в неї зміни. Але є й позитивне, як на нашому прикладі можна сказати, що якщо держава, місцеве самоврядування і бізнес, і люди з розумінням об'єднаються навколо проблеми, то ми можемо любу проблему вирішити. Тому це теж позитивний момент. Дякую. Lots of things will change as this disease has already changed the world and the countries. Overall, I would like to agree that the healthcare system would... Yeah. Okay. Oh, we have some problems with sound. Can you hear me? Yes, okay. Can you hear me now? Good. Yes. The main message is that if the state, the local self-government, and as the municipality and the people unite to fight against the problem, that in this case any issue could be resolved. Thank you very much, our dear colleagues, dear Noldas, dear Vladimir. Дякуємо, пане Олександре. Колеги, ми дякуємо всім, хто з нами сьогодні був. Сьогодні такий форум, який, власне, можна було проводити українською мовою. Я думаю, що і Владимир, і пан Арнольдес дуже добре вже українську розуміють. Так що наступного разу тренуємося, будемо проводити українською. Ми дуже дякуємо всім, хто з нами сьогодні був. Наступний форум, як оголосив пан Хорват, у нас з нами буде мер з Франції. Ще ми підтверджуємо, яка саме громада. Це трохи інший досвід від литовського, від нашого, навіть від словенського, тому що це Західна Європа в чистому вигляді, там підходи дещо інші. Ми сподіваємося, що теж буде цікаво. І після того, як ми проводимо форум, ми надсилаємо запис цього форуму, відео, яке ви зможете передивитися або надіслати колегам, якщо комусь буде цікаво, хтось не міг з нами бути присутній. Ну і будь ласка, якщо є якісь питання до наших спікерів, їх можна просто надіслати нам, і ми перешлемо через електронну пошту. Колеги, всім дуже дякуємо, гарного дня, лишайтеся здоровими і у безпеці з вашими родинами.